Я вот подошла к окну, покрыть в окно. Секунда, я уже под завалами лежу. У Микити важка комбінована травма. Хлопчика придавило плитами. Окрім цього, у нього опіки грудної клітки, живота, переломи та компресійна травма обличчя, чисельні осколкові поранення. Стан уже стабільний, але потрібне тривале лікування. Загроза життю повністю ліквідована, проте здоров'я дитини будемо продовжувати боротися. Тобто потрібно ще доволі тривале лікування і, ймовірно, наступна реабілітація для того, щоб повністю відновити функції. Поряд із постраждалим – його мати. В момент російського удару пані Ірина була на роботі. Жінка розповідає, що вдома з сином знаходився батько. Чоловік отримав неважкі поранення. Меня не было дома, мне позвонила подруга, говорит, к вам прилет, только не переживай, к вам прилет. Я сразу не поняла, квартира наша непригодна абсолютно к проживанию, ее больше нет, там на кухне лежит плита. Зараз хлопчику краще. Микита мріє стати інженером і будувати ракети, які літатимуть у космос і захищатимуть Україну. Від початку російського повномасштабного вторгнення майже 15% усіх поранених дітей лікувалися у Дніпрі.